Добрий день, з вами медовий хлопчик. Дякуємо, що ви підписалися на мій канал. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Так, у нас акція закінчилася на машинки. Ми зараз на перегонах, але перегони ми, напевно, не виграємо цей раз. Бо ми взяли там не за 320 одне завдання. Тому, в принципі, спішити нема чого. Так, бросить. 275 бросить. 253 бросить. 279 бросить. 270 бросить. Так. Так, то закладаємо наш корм нашим тваринкам, нашим звіряткам всім, щоб мали що їсти, щоб мали що пити. Обов'язково треба починати з цього. Ну, так як фермі, от фермі якби ви були, так? То що фермі треба? Так, 3,50, так. А ну подивимося, що з нашими... Так, 3500 пирогами. Так, зі свічками тепер. Так, а що зі свічками тут? Так, 3500. Ну, скільки там свічок? 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. А скільки треба свічок, щоб закрити... 11. Де, ага. Ну добре, зараз подивимося, чи ми закриємо той. Якщо закриємо, може рибу візьмемо. Подивимося зараз. Силачі у мене. Готов спа-салон. Так, силачі. Закусочне. Ха, в мене навіть нема тих силачів всіх. Гостиниця, прошу дуже. Вже взяли рибу. Вже ми взяли. Вже ми взяли. Так, дивимося далі, що у нас з силачами. Тут є силачами. Силачами. А тут що? О, одіяло. Стара історія. Слухай, вийшло на силачі? Давай, висилай. Так, а ми зараз подивимося, що у нас діється. Нам силачів повинні вислати. Піде. Зараз подивимося. Так. А ну-ка, що з тим одіялом? Ух, є одіяло. Це вже крутняк. Зараз нагодуємо того силача з тим одіялом. Так. Один, два. Ха, тільки два. А ну-ка, чекай, зараз я подивлюся, що там твориться в мене з тим, з тільки два силача. Ну, але два теж хліб. Та я не закрию того перепалу.
Все, тепер тільки коричневі появляються в мене. Так. Ага, переповнено. Зараз ми тоді. Зараз зачекай. Мене все рівно тих яєць. У мене все рівно тих є забагато. Нічого, виставимо десяточку. Так. Може ми зараз попробуємо. Я не буду. Це от, щоб в мене було поле готове до тих. До риби. Так, а ми подивимося, що тут у нас є. Успіх. Один, два, тільки два є. Ну і то добре. Прекрасно. Два теж нормально. Давай. Тут у нас що? Кінотеатр, гостиниця. Кінотеатр нагодували. І гостиницю нагодували. Так, дякую дуже. Так, а скільки в мене тепер тих силачів? Силачів. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мало все одно. Так, скільки тут треба мені? 7. Так, там є... Так, ту дівчинку лишаємо. Відправити. Так, скільки там ще є? Ще два треба відправити. Так, значить там буде пусто. Може зараз як приїде кур'єрський, може він мені дасть силачів ще трохи. Так, там є ота дівчинка. Так, а тут ми подивимося, що ми можемо з того закрити. Одіяла нема, але подушку можемо закрити. Тепер так, тут мені потрібно сметанку, це я точно пам'ятаю. Так. Тут ставимо, а що, морквяний сік? 7, то мало морквяного соку. Морквяного соку більше ставимо, так. Зараз сообразимо, то тут ми не чіпаємо того. Тут ми теж того всього не чіпаємо. Так. Що в нас тут є? Мед. Ну, мед ми будемо мати тільки. Так. Мед я буду викидати, бо в мене свічки зараз є, і я меду взагалі ніде не дістану. Так, тут мені треба варення. Варення теж можна викинути. Варенням нічого не предвидиться. Печенька. Так, печенька. Ууу, ребята, ми приплили. Мені треба на печенька коричневий цукор. Так, і
Печенька. Ну тоді ставимо все решта хліб. Батони будуть потрібні завжди. А козячий сир, може ми ще зробимо козячий сир. Морозиво нам потрібно було клубничне. Так, клубничне ми і поставили. А, боже, то мій малий. Так, тут ми поставимо сальсу. Так, кришневий цукор. Ну я не знаю, мені потрібно, поки що я не зробив. Ну добре, там треба 11 свічок. Значить, тут і так, 2, 4, 6, 8. 8 свічок. Ну, ці не зроблені ще, але то нічого. Так, тут ми поставимо ще одні яєчка. Так, нагодуємо наших корівок. Наших корівочок нагодуємо. Так, то ми годуємо корм. Так. А ну ми зараз подивимося, може ми щось можемо спиляти. Так, бананчики. Ну, чесно кажучи, щось дуже мало. Можемо поставити ще один ряд. Чекай, мені треба там козячий сир був десь. То я точно пригадую. Так, поставимо пшеничку. Пшеничку. Ладно, давай, да, пожалуйста. Мені все рівно потрібно цей. Ух ти, 35. Гітара. Так, через 3 часа. О. Так, а ну дивимося, що в нас тут. Довга історія. Ну, з пір'ям то завжди довга історія. А ну, подивимося, що ми тут може щось дістанемо гарне. Тут нічого нема. Так, ладно. Значить, що, ми нагодували, в принципі, всіх, так? Так. Тут позакладали. Тут ми нічого не позакладали. У нас нема сметани, добре.
Тут ничего, тут ничего, тут можно закинуть. Тут помидоры закидываем. Помидоры зажиты потребнее. Попкорн. Так, 13 тут мало. 13 тут має бути хоча б 20-нічок. Тут пусто, тут пусто, тут не треба нам 40 є. Ого. 11. Ну, в принципі. Сукор коричневий. Так, пшеничку ми посадили. І пшеничку ми зібрали. Ми посадили. Зараз, звичайно, щось виникне з помідорами. Так, тут нічого, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Так. 30. Якщо назбираємо, то можемо продати. Там воно йде по легко. Так, тут теж я не можу що. Ну нічого, може зараз ми рибу будемо лапати. Ага, тут можна зібрати. І ми можемо зібрати оці от щось. Нема, нема тих апельсинів, ёлки-палки. Садим. Апельсинки наші. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Так, 13, то ми посадили. То ми посадили. Чекай, далі що там ще ми можемо? Тут, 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 тут. От, ага, то можемо, то все рівно нічого не посаджуємо, у мене нема сметани. Так. Ну що ж, ніби все. О, а що ж тут пропало? Помідори. Блін. Помідори. Де ж ті помідори мені тепер взяти? Рисик. Ну давай рисика прикупимо. Тиковка. Корм для кур беремо. Якщо там є корм для кур. Зараз нагодуємо. Помідори. Клубніка, тобто беремо. А ну, може там золотішка. Чи-чи-чи. Панельки. Попкорн щілі. Ну, ладно, мати нема. Нічого страшного не є. Так, ну що ж, з вами був Медовий Хлопчик. Дякуємо, що ви дивилися моє відео. Дякую, що ви є зі мною. Підписуйтеся, я буду дуже радий вас бачити. Дуже радий вас бачити. Підписуйтеся на мій канал. Ставте лайки.
Пишіть гарні коментарі. Ну і до зустрічі.